Так, всім доброго вечора. Усіх вітаю вас на сьогоднішньому ефірі. У нас сьогодні дуже важлива і цікава тема це маркетинг-план, а саме розрахунки по усім видам доходу, які є в джерелі. Ми будемо рахувати свій дохід. І це насправді дуже важливо, тому що всі ми приходимо у мережевий бізнес насамперед для того, щоб заробляти. І всі ми тут зараз в компанії Джерелія з ціллю покращити своє фінансове становище. А як можна заробляти класно, якщо не розуміти, за що саме платить компанія і які, власне, види доходів у нас є? Правда, ніяк. Тому ми сьогодні будемо ось таку тему вивчати, будемо з вами рахувати. І я ще вас хочу попросити, напишіть, будь ласка, по-перше, чи зі звуком, зображенням все добре, запрошуйте усіх своїх партнерів, тому що я завжди кажу, що коли ви на ефірі, це супер, але коли на ефірі ваша команда, це ще в рази кращий результат. А особливо, коли у нас така важлива тема, якщо ваші люди навчаться рахувати, будуть розуміти, де в нашому маркетинг-плані є кошти в джерелі, то вам це значно полегшить роботу і всі будуть швидше, ефективніше працювати. Тому пишемо у наших робочих чатах і запрошуємо наших партнерів. І ще прошу, напишіть, будь ласка, хто в нас тут сьогодні, звідки, з яких куточків України, чи, можливо, навіть за кордону ви зібралися. Давайте трішки подивимося, звідки наші партнери сьогодні прийшли на ефір. А я тим часом розкажу про себе, хто я така, можливо, не всі зі мною знайомі, не всі мене знають, тому декілька слів про себе. Мене звати Христина Галяс, я національний директор компанії Джерелія. І саме завдяки цій компанії я дуже класно змінила своє життя, я дуже багато отримала. Наприклад, окрім того, що я тут маю класний дохід, який дозволив мені багато чого уже змінити в своєму житті. Наприклад, навіть цей будинок, в якому я зараз вам записую цей ефір, це також результат моєї роботи. Також компанії Джерелія я стала власницею автобонусу, тобто отримала авто, і це, до речі, гарантований подарунок. Це є програма, яка закладена якраз у маркетинг-плані, про який ми сьогодні будемо з вами говорити. Тому, будь ласка, будьте уважні. І, можливо, навіть хтось собі хоче взяти блокнот, ручку і записати якісь головні, основні моменти. І, звісно, не тільки це я тут здобула. Дуже велика цінність – це моя команда, мої люди. Це, мабуть, одне з найкращих досягнень, яке я отримала саме в компанії Джерелія. І я, знаєте, насправді в житті математик. Я дуже люблю рахувати, я люблю цифри. І коли розумієш, де тут саме знаходиться найбільший дохід, де, якщо вміти рахувати в маркетингу, де заховані найбільші гроші, це дає розуміння і шанси значно його покращити. Тому, власне, ось таку тему я сьогодні маю. Я буду дуже рада, якщо я вам допоможу краще у цьому розібратися. Що ж таке взагалі маркетинг-план? Можливо, з нами зараз є новачки, люди, які з нами не так давно і не розуміють взагалі поняття цього слова. Отже, маркетинг-план – це, власне, головний документ, який має компанія, в якому закладено, скільки ви можете заробляти, з яких джерел ви можете отримати цей дохід. Це система правил і винагород, за якою компанія платить своїм партнерам. Також це детальний опис того, скільки і за що ви можете отримати. Маркетинг-план, він допомагає планувати ваш розвиток і дохід на будь-якому етапі роботи. І це, можна сказати, така дорожня карта для тих, хто прагне рости разом з командою та досягати високих результатів. Тому що, якщо ви маєте якусь ціль, потрібно, звісно, знати, як до неї дійти і за рахунок чого. І от маркетинг в цьому дуже класно допомагає. Отже, давайте поговоримо для початку, за що платить компанія Джерелія. Насамперед, це є за особисті продажі, тобто це є за те, що ви
продаєте товар. Це дуже просто, це основний такий перший момент, але в нас дуже багато дівчат, які, власне, на цьому заробляють класні гроші, організовуючи свою роботу з клієнтами, просто продаючи, пропонуючи якісний, класний джерелійський продукт, вони заробляють дуже класно. І це також хороший плюс доходу в нашому маркетинг-плані. Але не тільки це, тому що я завжди кажу, якщо ви хочете якийсь обмежений дохід, можете зупинитися на продажах і на клієнтах. Але якщо ви хочете заробляти класно, якщо ви хочете змінити якось своє життя, то тут вже йде мова про розвиток команди. І за те, що ми запрошуємо інших людей, за те, що ми навчаємо нових партнерів, в принципі, за те, що ми допомагаємо іншим людям покращити життя, також знайти собі якийсь додатковий або основний дохід. Ми допомагаємо комусь, і ще й за рахунок цього ми також збільшуємо свій дохід і класно приростаємо. Тому за розвиток команди компанія, звісно, виплачує також гроші. Також ми отримуємо винагороду за досягнення нових статусів. Якщо постійно працювати, розвиватися, приростати, ваша команда буде рости, і ви будете закривати нові сходинки по нашому маркетинг-плану. Ми згодом про це поговоримо, які взагалі в нас є вони і так далі. І за рахунок цього ви виходите на новий статус і отримаєте ще більше винагороди. Зокрема, тут мова йде про премії, ми також трошки детальніше пізніше на цьому зупинимося. І за підтримку високого товарообігу структури. Тобто, коли ви працюєте з командою, коли ви підтримуєте своїх партнерів, навчаєте. От, до прикладу, у мене вже на такому статусі є велика команда, я маю свої робочі чати, і дуже часто моя робота полягає навіть в тому, щоб підтримати команду, розповісти, змотивувати. І за це, звісно, я отримую також дохід, тому що моя команда в такому випадку краще працює, краще приростає, ми робимо більший товарооборот і, відповідно, мій дохід зростає. І я навіть можу сміливо сказати, що у мене є вже пасивний дохід, тому що в мене є команда, яка навчена, яка самостійно працює, і навіть коли в мене десь там, не знаю, була я на відпочинку, чи ще якісь інші ситуації, які в кожного трапляються, мій дохід не втрачається, оскільки моя команда працює активно, і я отримую пасивний дохід. Тому це також дуже великий плюс роботи в компанії Джерелія. Ви маєте можливість попрацювати, навчити своїх людей і дійти до такого моменту, коли ви можете навіть вже так активно не працювати, але отримувати хороший заробіток. Тепер давайте перейдемо трішки детальніше до прорахунків, і, мабуть, варто насамперед зупинитися саме на термінах по маркетинг-плану, тому що це такі маленькі, але дуже важливі моменти, які дадуть вам розуміння того, про що буде далі йти мова. Наприклад, бонус-бал. Я думаю, всі вже зустрічались з таким поняттям. Ну, хто з нами, звісно, давніше працює, той вже це знає, але хто недавно приєднався, можливо, не розуміє, що це за бали, що це за бонус-бали. Так от, бонус-бал – це одиниця вартості продукції, яка використовується для розрахунків та нарахування консультантам виплат у межах порогів маркетингового плану. Такий розумний вислів, але я вам хочу пояснити трішки простішими словами. Бал – це є одиниця, яка в нас є в компанії Джерелія, яка використовується для вимірювання продукції. Тобто, наприклад, в нас там суперсила, яка вартує, умовно, 300 гривень, і це дорівнює 7 балів. Я зараз не скажу точно, бо треба рахувати. Головне вам зрозуміти, що 1 бал дорівнює 42, і це просто одиниця, яку ви переводите. Ви у своєму кабінеті, коли ви будете працювати, ви це все бачите, і насправді нічого складного тут важкого немає. Це просто така одиниця, яка є в нас в компанії Джерелі. Ще один момент – це є особистий об'єм, або ми кажемо ОО. Особистий об'єм – це є сума всіх особистих замовлень, які зробив консультант за певний період. Тобто, наприклад, у нас зараз діє 3-й період, і в мене було замовлень на особисто моїх оформлених на мене, на моїх клієнтів з мого кабінету було на 150 балів. Значить, моє ОО – це є 150 балів. А якщо ми переведемо в гривні, нам треба 150 помножити на тих 42, і ми отримуємо суму в гривнях. Тобто, ось такі поняття, вони простенькі, але їх треба розуміти для того, щоб ви навчилися
навчитися рахувати свою зарплату, щоб ви побачили можливості і зрозуміли всі нюанси, які будуть прописані в наступних програмах, акціях. Цього буде далі багато, і ви будете часто з таким стикатися. І ще один важливий момент, який потрібно запам'ятати і який стосується особистого об'єму. Тобто ОО – це те, що для того, щоб вам приходила зарплата, в нас є єдина умова в компанії. Якщо ви вже маєте, до прикладу, команду, є товарооборот, є продажі, вам обов'язково за період потрібно зробити особистий об'єм 30 балів. Це може бути оформлене замовлення на вас, може бути якийсь продаж на клієнта, не має значення. Головне, що це замовлення має бути зроблене і оплачене до кінця періоду і з вашого, звісно, кабінету. Далі, що таке ГО? Ми також це поняття бачимо у нашому кабінеті. ГО – це є груповий товарооборот. Тобто, якщо ОО – це є ваше особисте замовлення, якщо ви вже будуєте команду, у вас є команда, з'являється груповий товарообіг. Тобто всі замовлення вашої команди, воно все додається докупи, і ми отримуємо сумарне значення, яке буде під виглядом ГО групового товарообороту. Тобто, наприклад, у вас, крім вас, в команді ще є 10 дівчат, і кожна з них зробила якесь замовлення, ми це все додаємо і отримуємо ГО. Хочу вам дуже так просто пояснити, щоб ви для себе, хто з нами там нещодавно не розуміє, щоб ви для себе зрозуміли ось ці поняття. І що таке об'ємна винагорода? Це приємний момент, тому що це по-іншому ми з дівчатами, з командою називаємо наша зарплата. Особиста винагорода – це винагорода, яка виплачується компанією за результатами кожного періоду відповідно до нашого маркетинг-плану. Тобто у нас закінчився період, підбилися підсумки, і ви отримуєте свою об'ємну винагороду у кабінет, тобто свою зарплату. Вона у нас, до речі, виплачується кожні 3 тижні. Ще зразу кажу фішку, якої я не зустрічала ніде, вона виплачується одразу після закриття періоду наступного дня, тобто в 12:00 у нас закрився період, і вже зранку наші партнери отримують свою об'ємну винагороду. Це дуже швидко, і такого я не зустрічала, щоб ще десь компанії так швидко нараховували нашу винагороду. Тепер давайте поговоримо про джерела доходу, які в нас взагалі в компанії є, як можна заробляти, звідки ви можете отримати гроші. Це потрібно знати для того, щоб ви знали, на що звернути увагу, де можна, наприклад, отримати більше, де ви можете заробити. Якщо ви будете чітко це все розуміти, то ви дуже швидко досягнете того доходу, про який ви мрієте. І першим джерелом доходу у нас є знижка консультанта. Знижка консультанта у нас буває, до речі, різною. Якщо ми говоримо про замовлення від 30 до 60 балів, це є знижка 26%. Але нещодавно у нас з'явилася ще й можливість отримати більшу знижку. Це є знижка аж 30%. Це все діє, точніше, ця знижка діє на замовлення, які є від 60 балів. І я вам скажу по секрету, якщо є така можливість, завжди стараюся робити замовлення саме на 60 балів, для того, щоб ще більше зекономити і щоб забрати ось цю знижку максимально. Хто ж не любить дешевші ціни, правда? І ще у нас дуже є класна фішка, це є те, що ви можете отримати фіксовану знижку мінус 26% на усі замовлення, які будуть навіть невеличкі. Ви знаєте, що в нас є різні відсотки, я зараз про це ще розкажу, але забігаю наперед і кажу, що ви можете навіть на невеличке замовлення отримати знижку мінус 26% на постійній основі. У мене вона, звісно, давно вже є, як тільки в нас така можливість з'явилася, я одразу нею скористалася, і це всім рекомендую, у кого ще такого немає. Я знаю, що в моїй команді також практично всі її мають, тому що умови дуже прості. Лише потрібно один раз зробити замовлення на 60 балів з вашого кабінету, одноразове замовлення, не накопичувальне. Тобто це має бути одне на 60 балів, і ви отримаєте фіксовану знижку мінус 26% на всі замовлення, які будуть менші,
Тому що ви знаєте, в нас є знижка різні. Хто ще не зробив замовлення на 60 балів, у нього в кабінеті ще висвітлюється знижка там 10%, 14, 18, 22 і аж тоді 26. Тобто, чим менше замовлення, менша знижка. Більше замовлення, більша знижка. Відповідно, зараз є унікальна можливість зробити замовлення одноразове на 60 балів і забути про ось ці маленькі знижки, отримати максимум. Чому це важливо? Тому що коли ви маєте більшу знижку і ви, наприклад, заробляєте саме за рахунок продажів, ви тоді заробляєте більше. Якщо ви оформляєте навіть якесь там замовлення невеличке на клієнта, це дуже сильно відчувається. Я кажу вам так, як я собі вже по собі відчула. Я також маю продажі. Звісно, окрім того, що я розвиваю команду, я люблю ось цей варіант доходу. Тому що, а чому б ні? Та? Ви можете продавати товар наш класний, пропонувати клієнтам, і на цьому також маєте собі додаткові гроші. І коли ти маєш вже знижку не там мінус 10, а мінус 26, навіть на невеличке замовлення, це вже є дохід, який відчувається. Та? І рекомендую, якщо ви ще не маєте, зробіть це замовлення, назбирайте собі і використовуйте далі можливості саме заробітку на знижці консультанта по максимуму. Далі, давайте трішки розберемо приклад, як саме можна заробляти на знижках консультанта. Ви бачите перед собою серію нашу SkinLab, мою улюблену, це є зволожувальна серія, шикарний догляд, який, до речі, полюбляють також наші клієнти. І саме продаючи цю серію, можна дуже класно заробляти. Давайте ми на неї зробимо приклад розрахунку. Отже, якщо ви замовляєте ось цю всю серію, ви отримуєте ось таке замовлення по ціні каталогу, зразу показано на слайді, це 86,9 балів. Тобто ви за каталогом отримуєте ось таку суму, і коли у нас в акціях дуже часто є якась сума для того, щоб забрати подарунок і пише за ціною каталога, то, будь ласка, звертайте увагу на ось цю суму, яка показана на зображенні, ось ця більша, та завжди в балах, це є ціна за ціною каталогу. Якщо ми говоримо вже о те, що рахується нам в особистий обсяг, на нього діє знижка, відповідно, вона виходить менше і вона буде трошки нижче. Це також дуже такі важливі ніби дрібнички, але поняття для того, щоб ви правильно обрали участь в цих акціях і використовували все по максимуму. Ось таке замовлення, воно буде на 60 балів особистого обсягу. Ви вже можете побачити, скільки знижки ми отримали. Тут, звісно, пішла максимальна знижка 30%. Тут ще буде, до речі, безкоштовна доставка, тому що замовлення на 60 балів у нас дорівнює безкоштовна доставка. Це також дуже класний момент, на якому ви можете і самі економити, і залучати клієнтів для того, щоб вони збільшували суму свого замовлення. Тому що в мене були вже так неодноразова ситуація, коли, наприклад, клієнт замовляє там на 58 балів, я кажу, що там ще 2 бали, і ми вже отримуємо безкоштовну доставку. І, звісно, людина добирає, оскільки вона за ті кошти, що буде платити за доставку, вона може собі якийсь товар додати. Чому б ні? Отже, ось таке замовлення ми маємо на 60 і 83 бали. Це є вже особистий обсяг. Зразу розбираємо поняття, про які ми попередньо говорили, особистий об'єм. І давайте тепер подивимося, скільки можна заробити. Тут ми нагадуємо про безкоштовну доставку. І прибуток від продажів наш ось такий. Тобто, якщо ми додаємо всі товари за ціною каталога, ми отримуємо 3660 гривень. Це є ціна для клієнта. Ви маєте знижку 30%, значить ви платите уже значно менше, на 1098 гривень ви платите менше. Але в нас є дуже класна функція бізнес-паку, в нас є можливість відправляти одразу замовлення на клієнта по ціні для клієнта і при цьому зберігати свою знижку, і вона нам повертається, тобто ви на цьому заробляєте. Якщо ви оформляєте замовлення на себе і віддаєте там, можливо, знайомому комусь, ви просто свою знижку використовуєте і отримуєте свій заробіток одразу при там розрахунку з клієнтом. Тобто ми на ось такому невеличкому наборі, продаючи класні засоби, уже заробляємо понад 1000 гривень. І, звісно, отримуємо безкоштовну доставку, тому що в нас вийшло якраз замовлення на 60 балів. Скажіть, що не круто. Ну, це реально дуже круто. Я вам скажу про себе. Я, звісно, люблю продавати SkinLab. У мене дуже багато улюбленої продукції, але одна з таких
топ-продаж останніх, напевно, періодів це є спіруліна. У мене дуже часто замовляють клієнти спіруліну. Е, Якщо говорити про останній місяць, я там продаю кожного дня по 2 курси. Із одного курсу проданої спіруліни замовлення ніби невеличке, там виходить 637 гривень для клієнта, але я з одного цього замовлення заробляю 150 гривень на ось цій різниці в ціні, тому що для мене вона дешевша, для клієнта повна ціна. І якщо ви можете порахувати, якщо я, наприклад, продаю кожного дня по 2 курси спіруліни, це вже виходить 300 гривень. 300 гривень кожного дня помножити на місяць – це 9 тисяч гривень просто додаткового доходу на одній спіруліні. А в мене, звісно, багато є різних клієнтів, багато улюбленої продукції. Це вам просто приклад, як можна додатково заробляти з продаж. Тому що в мене є команда, я її розвиваю, я, звісно, маю там більший дохід навіть з побудови команди, але я не закидаю продажі, я продаю, тому що я люблю. Я люблю пропонувати наш продукт, я люблю консультувати клієнтів. У мене це виходить, і чому б ні, якщо я можу отримувати ось так собі просто додатковий дохід за рахунок продаж. Тому використовуйте цю можливість. Це така найперша, мабуть, про яку ми розповідаємо нашим людям, яку ми їх навчаємо, тому що це просто так, це можливо не так багато можна тут заробити, якщо говорити про те, скільки взагалі в нас можна заробити, але це класний варіант. Тому хто не вміє продавати, навчайтеся, запитуйте в наставників, я впевнена, що ви навчитеся і будете мати класний дохід. І тепер в нас ще є дуже класна можливість, якщо ви новачок або у вас будуть новачки, обов'язково нею користуйтесь, тому що в нас з'явився цього періоду стартовий набір для новачка, в який входить топ-продукти із наших категорій найбільш популярніших. Це є доглядова серія, тобто там буде 4 товари, і з них буде доглядова серія, будуть БАДи, аромати і оселя. Що саме прийде? Секрет, але ми вам гарантуємо, що він точно сподобається новачку. Якщо людина перше знайомиться з цим продуктом, компанія зробить все, щоб вона в нього закохалася. І вам обов'язково сповістила. До речі, запитайте, хто має новачків, хто буде оформляти ось цей стартовий набір. Обов'язково до новачка зверніться і запитайте, що ж він там отримав і які враження у нього залишилися від цієї продукції. І, звісно, класний бонус, тому що цей стартовий набір буде значно з нижчою ціною, ніж є навіть знижкою консультанта. Тобто тут буде велика знижка для нашого новачка. Це класна можливість для того, щоб наші новачки могли за певну суму познайомитися з більшою кількістю товарів. Це класна можливість, тому що там будуть топові продукти, які подобаються нашим клієнтам, і новачок також зможе до них з ними познайомитись, до них доторкнутися. Тому розповідайте про таку можливість, а якщо ви раптом новачок, ви зараз на ефірі, то обов'язково собі замовляйте, я впевнена, що ви будете задоволені. І ще одна подія, яка у нас чекає саме 20 березня. Вперше у нас відбувається воркшоп для продавців. Тут будуть виступати різні експерти, і саме на цьому воркшопі ви дізнаєтеся дуже багато корисної інформації саме про продажі, про те, як заробляти за рахунок власне нашої знижки консультанта, про те, як збільшити свої продажі. Будуть дуже унікальна інформація, буде цікаво, насичено. І ціна квиточка просто мінімальна, це зробити 200 балів за попередній і цей період, тобто у вас буде сумуватись замовлення, скористайтеся всі цією можливістю, запитайте наставника, якщо ви там не можете, самі не знаєте, де подивитися, скільки вам ще потрібно, які умови виконати, і обов'язково беріть участь, дівчата, тому що такої можливості, не факт, що ще буде, і такого ще ніколи не було. Тому плануємо собі усім 20 березня, виконуємо умови для того, щоб потрапити на цей захід. І я впевнена, що після цього ви будете заробляти на продажах ще більше. А ми переходимо далі до нашого наступного бонусу, по якому ви також можете отримувати кошти з нашого маркетинг-плану, а це є бонус швидкого старту. Насправді, я люблю дуже цей бонус, він невеличкий, якщо чесно, якщо порівнювати, знову ж таки, з тим, що можна отримати, але це бонус, якого немає ніде, і це бонус, який ви можете отримувати, навіть не вийшовши на перший статус маркетинг-плані, хоча там сходинка зовсім невелика, але додатково отримувати гроші з першої лінії ви можете, навіть не закривши наш
вашу першу сходинку молодшого менеджера. А коли у вас велика команда, то ви заробляєте, звісно, взагалі дуже класно, тому що ви з першої лінії, з ваших усіх людей, які є під вами, додатково, незалежно від вашого статусу, на якій ви сходинці, отримуєте 2%. Це є якраз бонус швидкого старту. Начебто небагато, але давайте порахуємо, подивимося. Знаєте, в мене в першій лінії є багато продавців. А що таке продавець? От я розказала про себе. 2 замовлення там кожного дня. Якщо порахувати, скільки замовлень можна отримати за каталог, ну багато, можна і 30, і 40 оформити. Якщо у вас така людина, ви ж з кожного її замовлення додатково, окрім усіх цих бонусів, про які ми будемо говорити далі, ви ще й заберете 2%. І це вийде непогано. Розказую. Давайте тепер рахувати, як порахувати взагалі ось цю суму, яка вам прийде за вашу людину. Замовлення у балах по каталогу ми множимо на 2% і множимо на 34. Тобто, наприклад, якщо у вас там в першій лінії є людина, яка оформила замовлення на 152 бали, ви множите на 2%, множите на 34, і ми отримуємо дохід, це є 103 гривні. Це є просто з одної людини, яка є у вашій першій лінії. До речі, дуже важливий момент, це стосується лише першої лінії. Це як такий додатковий мотиватор реєструвати саме під себе, рекрутувати, розширювати свою першу лінію. Насправді, завжди з першої лінії ви будете отримувати найбільше. Це собі запам'ятайте. Якщо у вас буде широка перша лінія, під вами буде багато зареєстрованих людей, у вас завжди буде хороший дохід. А тут ще й додатковий бонус для того, щоб ми, мабуть, звернули увагу і про це не забували, від компанії є. І розглянемо ще один приклад. Якщо ви класно рекрутуєте, у вас же є більше людей, в даному випадку 6, а можна мати і 60, і 600, і так далі, ніхто нас не обмежує. То ви з цих людей можете ось так заробити, це є 546 гривень, якщо ми говоримо про наш бонус швидкого старту. Але, звісно, це тільки початок, тому що далі буде все цікавіше і цікавіше. Ми переходимо до структурного бонусу. Це, власне, той вид бонусу, який пропонує більшість компаній. Це є відсотки, які вам виплачує компанія за певний статус. Коли ми переходимо до нашого маркетинг-плану, ми закриваємо наші різні рівні старшого менеджера, грант-менеджера і так далі, ви отримуєте відсоток за те, що ви будуєте команду. Це, власне, ми вже зараз говоримо про побудову команди і виплати, які компанія платить за неї, за створений вами товарооборот. Ще раз нагадую, що є умови, це є особисте замовлення 30 балів, і має бути груповий товарооборот, який вже, за яким ви вже входите в наші рівні, тобто менеджер, молодший менеджер, старший менеджер і так далі. Це все буде відбуватися у нас від 100 балів. Нагадуємо про табличку, в нас все зафіксовано, все є розписано. Якщо ви ще не знайомі з нашим структурним бонусом, ще не знайомі, можливо, з нашими рівнями, які є, або ви десь на якомусь рівні, але там не знаєте, що далі, дівчата і хлопці, можливо, є. Це перше, що потрібно вивчити. Ви маєте, знаєте, в голові оцю картинку тримати і знати, так, я зараз менеджер, що там далі, це є старший менеджер, це є 300 балів мені потрібно зробити. Без цього розуміння ви ніколи не будете рухатись по маркетинг-плану. Потрібно знати, потрібно чітко знати, де, що, скільки потрібно балів зробити, який відсоток ви там отримаєте, прорахувати свою зарплату. Це найбільша мотивація. Коли ви будете розуміти, що я зроблю стільки-то, я буду мати плюс 5, 10, 20 тисяч гривень. Тому що якщо немає чіткого розуміння, ви ніколи не будете рухатись швидко. Ви повинні оце знати. І дивіться, якщо ми говоримо про структурний бонус, у нас були тут зміни влітку, і я вам скажу, що кращого структурного бонусу, взагалі кращого маркетинг-плану годі знайти. В нас реально тут дуже хороші, щедрі відсотки. І це не тільки, коли ми говоримо про рівень директора, чи про рівень навіть гранд-менеджера, якщо говорити про структурний бонус. Але тут починається навіть з молодшого менеджера, з менеджера, старшого менеджера. Давайте
давайте розглянемо старший менеджер. Це є 300 балів. Це ж небагато. 300 балів помножити на 40, це орієнтовно там 13 тисяч гривень товарообороту. Це початок небагато, але тут вже компанія платить 10%. Я вам скажу по секрету, є компанії, в яких 10% треба робити, не знаю, в 4 рази більший товарооборот, щоб отримати тих 10%. А в нас дається можливість людям, які тільки починають, стартують, уже заробляти непогано, як для мережевої компанії. У нас дуже хороші виплати і на старті, і десь там посерединці, і тоді, коли ви вийшли вже на якийсь вищий результат. І це дуже круто, тому що насправді за одним директором є багато різних статусників менших. Для мене важливо, щоб мої люди заробляли. І для мене важливо ці маленькі відсотки, які є на початку. Тому на це також потрібно звертати увагу. Не тільки на те, що там десь вгорі, а в нас тепер і вгорі дуже класно, і такі найнижчі статуси, вищі статуси, всі заробляють, якщо порівнювати з якимись іншими маркетинг-планами, ми ж розуміємо, що є інші компанії, є конкуренція, в нас тут дуже хороша ситуація. І що ще важливо, дивіться, в нас нещодавно грант-менеджер може мати навіть 26%. Тобто все стартує від 16%, коли ми виходимо на рівень грант-менеджера, це є 1200 балів товарообороту, це не так багато, тому що якщо говорити у гривнях, що, можливо, для когось буде зрозуміліше, це орієнтовно 50 тисяч гривень продаж за період. Якщо говорити про замовлення, які в нас роблять плюс-мінус наші консультанти, це, наприклад, 2000 замовлення людина робить. Я маю на увазі одноразове. Дехто за каталог може зробити 2, 3, 5 замовлень. Тобто, по суті, щоб бути грант-менеджером, вам достатньо в команді мати 10 активних людей. У мене грант-менеджери мають навіть і менше, і закривають такий статус. Тобто, це не є якісь захмарні товарообороти, великі, це дуже реально досягнути досить швидко, і тут вже ви отримуєте хорошу винагороду у вигляді 16%. Але в нас є випадки, коли, наприклад, грант-менеджер будує гілку в ширину, у нього немає наприклад, якихось також грант-менеджерів, статусників великих, і колись він втрачав при цьому відсотки, тому що була планка 14 навіть було раніше, зараз 16. Була нехай планка 16, і він, скільки би не робив, все одно 16% мав. Але тепер у нас це дуже круто змінилось, тому що чим більше грант-менеджер своєю командою робить товарооборот, тим більше він заробляє. І відсоток сягає аж 16, 19%, далі 22% і 26%. Це є найбільший відсоток, це дуже класний відсоток при груповому товарообороті 5 тисяч гривень. Це не 5 тисяч гривень, 5 тисяч балів, перепрошую. Тобто, якщо перемножити на наші бали, це орієнтовно 200 тисяч гривень товарооборот. Це дуже хороший відсоток і це досить хороша виплата. І навіть якщо у вас не з'явиться ще до того етапу лідер, ви все одно будете заробляти дуже класно. Тому щиро рекомендую вивчити ось ці статуси, пропланувати собі, який би ви хотіли закрити, який реально, і просто рухатись. Почати від одної сходинки до другої, до третьої, постійно приростати, і ви просто будете бачити, як за рахунок цього збільшується ваш дохід. Тому що кожен статус вищий передбачає вищий товарооборот з вашою командою. Тобто це вже навіть якби відсотки не мінялись, ваш дохід би ріс. А тут ще відсоток постійно збільшується, і ваш дохід буде дуже-дуже гарно зростати. Гарантую, вам сподобається. Давайте ще порахуємо трішки розрахунки структурного бонусу на прикладі, як воно все виглядає. Для того, щоб ви розуміли і могли, наприклад, прорахувати, скільки ви можете заробити по цьому виду бонусу. Як рахувати? Структурний бонус, щоб порахувати, потрібно ваш груповий товарооборот помножити на відсоток по маркетинг-плану і помножити на 34. 1 бал на виплату – це є 34 бали, тому ми множимо, власне, на 34. І якщо ви вже маєте, до прикладу, у структурі якихось лідерів, які також є у маркетинг-плану, то в такому випадку ми будемо трішки змінювати формулу, будемо віднімати груповий товарооборот вашого лідера. Давайте
розглянемо приклад старшого менеджера. Старший менеджер це людина, яка робить груповий товарооборот від 300 балів. В даному випадку ми розглянемо 350 балів, є своїх 30 особистих, це є 10%. І рахуємо, скільки при такому варіанті можна заробити структурного бонусу. Я нагадую, крім цього, будуть ще додаткові бонуси. Це ми говоримо лише про один. Тобто, наприклад, бонус швидкого старту, якщо є там люди, які в першій лінії робили замовлення. Отже, по структурному бонусу ми 350 віднімаємо 100, тому що в нас ще є тут лідер, який робить 100 балів. Тобто ми розглядаємо приклад старшого менеджера, в якого вже є молодший менеджер зі 100 балами, тобто вже є людина, яка активно включилась, також вийшла на статус. Отримуємо 250. 250 множимо на 10% і множимо на 34, ми отримуємо 850 гривень. І тепер додаємо до доходу, який ми отримуємо вже з нашого молодшого менеджера, це є 170 гривень, і отримуємо 1020 гривень. Ось такий дохід можна отримати при такому варіанті побудови структури. Коли ви старший менеджер, робите 350 балів, і у вас вже є людина, яка вийшла також в маркетинг-план і є молодшим менеджером. Давайте піднімемось трішки вище. Ми вже грант-менеджер, ми вже дійшли до товарообороту 2000 балів, ми вже маємо своїх 19%. Дивіться, як зростає різниця, з 10 вже 19%. І ми маємо під собою вже більшу команду. Ми маємо Катерину, яка робить 260 балів, ми маємо Марію, яка робить 130 балів, і ми маємо Світлану, яка робить там 550 балів. Одразу надписані відсотки, хто скільки на якому статусі, для того, щоб зручніше нам було порахувати. Як ми рахуємо різницю між собою і лідерами? Ми, наприклад, наш відсоток, у нас є 19, а у вас є, наприклад, Катерина, яка має 7%. Ми віднімаємо наших 19, віднімаємо 7 і отримуємо 12. Тобто ось такий відсоток ми отримуємо з доходу Катерини. І так само з інших людей ми віднімаємо від свого відсотка той відсоток, який отримує людина, і різниця – це є ваш дохід з вашої команди. Я ще попрошу, будь ласка, заскріньте собі ось тут, мабуть, цей слайд, щоб ви просто після ефіру змогли собі детально, якщо ви не розумієте, не розбираєтеся, трішки прочитати, зупинитись і на тих моментах, де ви не зрозуміли, собі ще окремо прорахувати. Можна навіть там наш розрахунок закрити і перевірити себе, чи ви правильно зрозуміли, як рахувати. І в даному випадку ми наших 2000 балів віднімаємо 940, це є те, що роблять наші партнери, ми отримуємо наш чистий відсоток, те, що ми отримуємо 19, це є 1060, множимо на 19, множимо на 64, отримуємо 6800. 47,60 копійок. І ми додаємо до цього доходу вже те, що ми отримуємо з наших людей. Це є 2800 гривень, трішки більше. І загалом ми отримуємо майже 10 тисяч гривень доходу при такому варіанті побудові структури. Зверніть увагу, що тут заробляють ще також ваші люди. У вас вже є команда, ви самі не працюєте, тобто це вже легше. Це круто, коли є команда, коли у вас є вже ваші дівчата, ваші партнери, які працюють і заробляють, розвиваються разом з вами. І якщо ми, звісно, не зупиняємося, ми рухаємося далі, наш товарообіг росте і наш відсоток також росте. І от дивимося на ситуацію, наприклад, через декілька каталогів, скільки ми вже заробляємо. Наша Катерина вже робить, точніше робить його таке, як робила, 260 балів, Марія 130, Світлана, тобто ми залишили варіант такий, як був, але якщо більше вас статусників нема, ваш дохід буде значно більший, тому що товарооборот набагато більший, ми вже розглядаємо, це є 5 тисяч балів. І якщо ми множимо 5 тисяч балів на 26%, вже не 19, множимо на 34, ви просто подивіться на цифри, це є 35 тисяч, навіть майже 36 доходу, тільки без ваших лідерів. Додаємо ще ваших дівчат, і ми отримуємо 41 тисячу доходу. На рівні грант-менеджера, тобто дівчата тут ще навіть не директор.
на такому рівні можна також класно заробляти, якщо мати правильно побудовану структуру і робити хороший товарооборот. Все реально, навіть на рівні гранда можна заробляти дуже і дуже багато. Звісно, треба попрацювати, але я думаю, воно того вартує. Як ви думаєте? І, до речі, для того, щоб ви знали, розуміли, як розвивати команду, як краще, ефективніше працювати. В нас буде ще одна подія. Просто подивіться, скільки в нас подій новин останнім часом. І я вас сьогодні при нагоді запрошую 21 березня. В нас відбудеться бізнес-форум «Три сили лідера», і ви можете туди потрапити. Дуже простенька умова. Знову ціна квиточка це є лише один активний новачок, який робить 30 балів. Тобто в цьому періоді потрібно його зареєструвати, привести, активувати і все. І ви отримуєте квиточок на шикарну круту подію, яка дозволить вам дізнатися дуже багато корисної інформації, поглянути по-іншому на мережевий маркетинг, на роботу в нашій компанії. Ви дізнаєтеся дуже багато корисного, проведете час. Я впевнена, що вам сподобається, тому виконуємо умову, і ви потрапите на ось цю подію. Один новачок, 30 балів, замовлення – це є ваш квиточок. 21 березня плануємо вже, швиденько стараємося, щоб це зробити і не пропустити. І ми переходимо до однієї з найцікавіших частин. Це є директорський бонус, це є бонус, до якого я рекомендую всім йти, ставити собі за ціль, тому що саме тут починаються найцікавіші цифри, і після останніх оновлень, які відбулися в нашому маркетинг-плану, він просто виглядає шикарно. І такого директорського бонусу реально більше немає ніде. Тому, дівчата, треба старатися працювати і отримувати саме цей вид бонусу, тому що тут ви будете заробляти найбільше. Що ж таке директорський бонус? Його отримують всі, хто досягає в нас рівня керуючого директора, корпоративного директора, регіонального, тобто від статусу директора першого і так далі, ви отримуєте вже директорський бонус. Тому нам потрібно ставити за ціль мінімум директор. А ще краще якийсь там національний, міжнародний, тому що там він буде дуже-дуже хороший. Давайте тепер до найцікавішого, до цифр. Просто подивіться, які тут відсотки. Мінімум 16%. Ну, дещо таке є. Ну, ніде такого немає директорського бонуса. Щоб ви розуміли, в деяких компаніях директорський бонус може бути там 3, 4, 5%. А в нас 16, 18, 20%, 22%, 24%. Це все ми говоримо про першу лінію. Тобто, коли у вас у команді з'являються грант-менеджери, грант-менеджер – це людина, яка робить від 1200 балів і більше. І ви маєте також, відповідно, від нього свій товарооборот, відрив, ми називаємо це так, 1200 балів і більше, ви вже є директором. І з такої людини, вона вже працює собі самостійно, своєю командою, дуже часто, тому що вже, якщо людина дійшла до рівня грант-менеджера, це є вже сформований лідер. Вам вже, по-перше, значно легше з такою людиною працювати, тому що вона навчена, вона має команду, своєю працює. І другий момент, дуже класний, те, що ви отримуєте з цієї людини, саме з своїх грант-менеджерів майбутніх, дуже хороший дохід. Це є 16% мінімум. Тобто, якщо ви керуючий директор, ви маєте, наприклад, тільки одного якогось грант-менеджера, ви отримуєте 16%. Якщо ви і далі розвиваєте свою команду, свою структуру, йдете по сходинках далі і вже досягаєте корпоративного директора, ви вже отримуєте 18%, і це ж не одна людина, а там мінімум двоє, під вами є ще й глибина, тому це буде ще більший дохід. І так далі. Там регіональний директор – це в нас 3/2, формула по грант-менеджерах, там вже 20%. І далі 22%, 24%. Я можу по собі сказати, це вид бонусу, по якому саме дохід буде найбільший.
І заради цього просто реально варто постаратися, варто знайти собі людину, яка стане вашим майбутнім грандом чи потім директором, і буде приносити вам класний дохід, яка також, до речі, вийде і почне заробляти разом з вами. Це неймовірно класне відчуття. Тому я завжди кажу своїм дівчатам, які приходять до мене в команду, мінімум директор, там керуючий, це мінімум. Бо саме там починається такий дохід, коли ви вже там не можете виходити на якусь іншу роботу, ви вже можете повноцінно собі займатися тільки чередою спокійно, тому що ви вже маєте тут хороший заробіток. Давайте знову ж таки трошки по розрахунках, для того, щоб ви побачили, як воно все виглядає в цифрах, скільки можна заробляти, як воно може відобразитися на вашому доході і то в гривнях, та, скільки ви можете заробити. Отже, директорський бонус він дуже просто рахується, тому що він дорівнює сумі ГО, грант-менеджера в першому рівні множити на відсоток. Тобто, наприклад, якщо ви керуючий директор, у вас є там груповий товарооборот 2000 балів, і ви маєте, допустимо, в першому рівні 2 грант-менеджери. Це є Марія, яка робить 2000 балів, і Ірина, яка робить 5000 балів. Тобто ви свій робите там відрив, і ми рахуємо директорський бонус. Тобто, знову ж таки, наголошую, що ми тут рахуємо тільки директорський, тут структурний не рахуємо, тому що зі свого цього ГО 2000 балів ви отримуєте ще також гроші у вигляді структурного бонусу. А зараз ми будемо рахувати саме директорський з тих людей, які є під вами. Отже, Марія, вона в нас має ГО 2000 балів, ви в нас керуючий директор, значить ви отримуєте з неї 16%. І так само Ірина, вона робить 5000 балів, і ви отримуєте також з неї 16%. З Марії ваш дохід це є 10 880 гривень. Зверніть увагу, це є дохід лише з одної людини, лідера, який вас розвинувся в вашій команді. Вже 10 тисяч там кожного періоду. А з Ірини, якщо мати грант-менеджера, який робить під вами там собі своєю командою 5000 балів, це, нагадую, орієнтовно там 200 тисяч гривень. Це є дохід 27 200 гривень лише з однієї Ірини, яка робить такий товарооборот. По суті, якщо ви там розвиваєте свою структуру, розвиваєте лідерів, ви потім дуже класний дохід будете мати зі своїх людей. Але це, звісно, ще не все. Давайте розглянемо цікавіший приклад. Ми тут подивилися тільки на нашого керуючого директора. Це, по суті, старт, так? Коли ми виходимо в рівень директора, маємо там 2 грантів. Ну, старт і трошки більше, ніж старт. Ну, вище, бо там 2 гранти. А давайте подивимося, як виглядає ситуація, коли ви вже міжнародний директор. Ви вже маєте під собою грант-менеджерів значно більше. І, відповідно, ваш відсоток директорського бонуса уже буде 24%. Не навіть 16, а 24. І ви маєте під собою 7 грант-менеджерів. Це є перший рівень. До речі, зразу на зображенні дуже чітко видно, що таке рівні. Перший рівень – це той, хто до вас найближче, під вами зареєстрований, хто закрив свій статус ну, там, грант-менеджера, директора і так далі. Другий рівень – це вже, відповідно, люди їх людей. Що круто, що ви не втрачаєте людей. Якщо ви розвиваєте свою команду, ваші люди починають також приводити людей. Це також ваша команда. Це також фішка компанії Джерелі, взагалі, зокрема, мережевого, коли ти можеш привести там лідера, навчити його, передати йому свої знання, а далі він вже починає працювати, проводити людей. Вони також, тобто це така система вибудовується, з якої ви будете мати гроші до глибини. Головне почати знайти, набрати терпіння ось цих своїх головних перших лідерів. І ось так виглядає другий рівень, тобто це вже люди, які там внизу ваших людей виросли. Це також ваша команда, але рівень нижчий, відсоток нижчий, але він все одно хороший. Подивіться, 8% – це є друга лінія при міжнародному директорі. Ось стільки ви можете заробляти десь там з глибини своєї. І рахуємо тепер наш дохід міжнародного директора, директорський, до речі, бонус, крім цього, що буде структурний, я буду вам це постійно нагадувати, тому що потім, щоб порахувати свій дохід, це треба все додати докупи, залежно на якому ви там статусі є. І для того, щоб ми отримали директорський дохід, ми множимо, додаємо ось ці всі перші рівні наші, множимо на 24, та, і ми додаємо нашу другу лінію, це є помножити на 8%. І якщо це
це все перемножити, додати, ми директорського бонусу при такому варіанті побудові структури отримуємо 134 тисячі 96 гривень. А ну давайте в чати мені напишіть, хто хоче такий дохід. Чи можливо більше, можливо замало. Хто мріє, хто планує, поставте вогники, як вам взагалі такий дохід і такий директорський, то навіть ще не дохід, тому що тут ще додасться структурний бонус. Ну, але директорський бонус, він завжди буде основою, коли ви вже на статусі директора. Це вже буде найбільша ваша частина з доходу. Тому ми на нього будемо звертати найбільшу увагу, особливо з нашими директорами, хто вже виходить на вищі статуси. Тому, будь ласка, там напишіть, як вам. От, бачу ваші вогники. Я думаю, що всім подобається. Ну, кому не сподобається така сума. Я нагадую, що нас зарплата приходить кожні 3 тижні, навіть не в місяць. Тобто в місяць це буде ще більше, працюючи вдома на дивані в зручному місці. Круто, правда? Але це ще не все. В нас ще є вид доходу Global Bonus, який також є в нас, і який ви можете отримати вже крокуючи далі. Тому що насправді наш маркетинг на міжнародному директорі не закінчується, далі починається тільки цікавіше, тому про такий вид бонусу потрібно, звісно, також знати і до нього йти. Це вже дуже цікаво, тому що там цифри ще кращі. Дохід по глобал бонусу дорівнює товарооборот всіх директорських структур донизу. Ви множите на цей глобал бонус, залежно від вашого статусу, і знову множимо на 34. Тобто формула та сама, єдине, що відсотки в нас по різних там бонусах міняються. І тут дивіться просто, які відсотки. Знаєте, хто не розуміється, можливо, десь там на початку може подумати, що ну, чому так мало, та? Там 1%, 1,5%, 2%. Але ми зараз говоримо про товарообіг віце-прем'єра, прем'єра – це товарообіг мільйонний, та? Вже, наприклад, там 2 мільйони, 3 мільйони, незалежно від побудови статусу. І в такому товарообізі цей відсоток, він додасть до зарплати дуже класну суму. Давайте подивимося приклад. От, наприклад, ви прем'єр, у вас ось така побудова структури, та? І ви з кожного свого директора, ну, тобто зі всієї структури отримаєте ось цей додатковий відсоток, 1,5% в даному випадку. І якщо перемножити, порахувати, це виходить плюс 71 тисяча 282,7, ну, тобто 71 тисяча, нехай буде, та, заокруглимо, гривень додатково до всіх бонусів, які ми попередньо говорили. А при прем'єрі там буде вже дуже класна зарплата. А тут ще такий бонус компанія пропонує у вигляді плюс 70 тисяч, та, за те, що ви розвиваєте свою команду. Звісно, це дуже класна можливість. Для мене це ціль, та я до цього йду. Ще такого бонуса я не отримувала, тому що в мене ще цього статусу не було, але я впевнена, що все в майбутньому і вже уявляю, прораховую, скільки там в мене зарплата буде. І ще не все, тому що в нас ще є премії, звісно, за досягнення статусів, за те, що ви розвиваєтесь, закриваєте свої майбутні нові статуси. Компанія виплачує ще також мотиваційні премії. І я вам скажу так, що коли ви виходите завжди на новий рівень, там, наприклад, ви там були керуючим директором, а стали корпоративним, у вас вже збільшився дохід, тому що всюди відсотки будуть зростати. А тут ще й вам додатковий бонус у вигляді там 60 тисяч гривень, якщо ми говоримо про корпоративного директора. А взагалі премії бувають різні, все залежить від статусу. Починається все від того моменту, коли ви закриваєте керуючого директора. Ви закриваєте, тобто виходите ви на статус вперше, далі вам компанія надає періоди, щоб ви підтвердили цей статус і отримали свій бонус. Класно, що у вас є, наприклад, можливість навіть пропустити, тобто 7 періодів з 12 ви маєте підтвердити. Раптом щось там не вийшло, нічого страшного, вам дається шанс для того, щоб все-таки свій бонус забрати. Тобто ви виходите, ви певну кількість періодів підтверджуєте свій статус, і ви отримуєте від компанії додатково до зарплати, до всього, що ми говорили з вами попередньо, ще й ось такі премії від
40 тисяч до, увага, 10 мільйонів гривень. Це вже рівень старшого партнера. Звісно, там треба вже мати велику команду, треба дуже активно попрацювати, але премія в 10 мільйонів, я думаю, що вона того вартує. До речі, давайте ще також в коментарях напишіть, яку б ви хотіли премію, ну таку реальну, та, яку ви бачите, от яка у вас зараз ціль, до чого ви йдете. Тому що я думаю, що в нас зараз і на ефірі є і, можливо, керуючі директори корпоративні, які планують там собі регіонального, хтось, можливо, планує керуючого. Чи вже спланували собі премію, статус, яку ви хочете забрати першою? І ще дуже класний також. Ну, не новина, а бонус, не бонус. Коли ви, наприклад, класна у вас амбіційна команда, і ви закриваєте одночасно там один і зразу другий статус, ви можете отримати одночасно 2 премії. Тобто вас компанія нічого не забере, тільки вам віддасть все чесно зароблене. Тобто, якщо ви одразу там кваліфікуєтеся на 2 різні рівні, ви також забираєте свої гроші, аж 2 премії. Таке також реальне. Це також супер, тому що не всюди таке є, а в нас таке є. Тому використовуємо цю можливість. Далі давайте ми поговоримо, де це все знайти, де наші бонуси показані на сайті. Я думаю, що більшість вже знає цей розділ, але тим не менш, якщо ви раптом ще не заходили у розділ «Мої звіти», обов'язково зайдіть, перегляньте свою структуру, там є ось ці всі значення, про які ми говорили, там є ОО, ГО, ваша команда, відкрита. Я насправді дуже люблю цей розділ, він зручний, в ньому класно все знайти, все видно, і ви просто в будь-якому моменті бачите свою ситуацію, свою структуру, хто у вас зареєстрований, хто зробив замовлення, не зробив. Ви бачите, який вже на даний момент, там, наприклад, у нас, не знаю, там другий тиждень періоду, і ви можете подивитися, скільки вже у вас там доходу є, і спланувати собі, що потрібно ще зробити, щоб певний якийсь там бонус дотягнути і отримати бажану винагороду. Тому цей розділ не забуваємо, переглядаємо, там дуже зручно все показано, ви можете побачити, скільки загалом є партнерів у вашій структурі, пошукати по прізвищу, відкрити картку кожного клієнта. Ну, взагалі, якщо говорити про цей момент, це дуже зручно на сайті в нас все зроблено, видно, показано, і ви можете собі все відслідковувати, можете свою зарплату, наприклад, порахувати, перевірити, чи все вам сходиться. Обов'язково на цей розділ зверніть увагу і його знайте, в нього заглядайте, я там кожного дня є, для того, щоб слідкувати, що відбувається в моїй команді, там хто скільки зробив, кого потрібно там пришвидшити і так далі. Цей розділ також має бути одним з найчастіше відвідуваних вами на сайті. І, звісно, це ще не все. В нас є можливість включитися в автобонус. В нас є автопрограма, де дарує компанія авто за виконані умови. Я вже на початку ефіру вам розповідала, що я своє авто забрала, і кожен це може зробити. Кожного є така можливість. Знаєте, можливо, для когось зараз це звучить як, не знаю, щось нереальне, то хочу вам сказати, що колись для мене це також здавалося нереальним. Ну, де я, де авто? Я колись, коли прийшла в компанію Джерелія, мріяла заробити 860 гривень, тому що я була в декреті, і я хотіла мати хоча б стільки, скільки мені там держава платить. Але коли я почала розбиратися з цим всім, та з нашими доходами, з нашим маркетинг-планом, коли я побачила, що так, 1000 я вже заробила, а що далі? І я почала планувати там свої статуси, наступні, головне не зупинятися. І в певний момент я дійшла до такого, що ну, вже там машину треба забирати, та, я вже ну, готова була її отримати, в мене вже був відповідний товарооборот. Це далося мені, якщо чесно, не дуже просто, не дуже легко в силу різних обставин. Я, знаєте, який висновок зробила? Що потрібно реально захотіти. І дуже багато обмежень в нашій голові. Коли ти починаєш робити якісь кроки, от коли я записалася на водіння, я тоді зразу, ну, в мене вже все почало виходити, і почала я в автобонус війшла, і підтвердила, ми все зробили, і авто отримала.
сказала, головне, знаєте, спланувати, повірити в себе і дуже сильно захотіти. І тоді я впевнена, що авто у вас обов'язково буде. Тим паче, я не одна його забрала. Вже в нас 15 авто видано компанією Джерелія і навіть одна квартира. Тому, дорогі партнери, все реально. І я впевнена, якщо ви зараз відчуваєте, що ну, хочеться і ви можете, обов'язково у вас все вийде. Головне трішки попрацювати, збудувати собі ось цю команду, структуру, знати умови. Та якщо ви ще, наприклад, по автобонусу там знаєте, що в нас дарують авто, але не знаєте умов, відкрийте маркетинг на сайті і вивчіть умови. Це от перший крок для того, щоб в цю програму ну, щось для цього зробити, почати входити. Це потрібно знати умови, та, що потрібно зробити. І тоді впевнена, що все обов'язково вийде. Бо 15 авто виданих про це свідчать, ну це реально. Це реально зробити, повірте, якщо я змогла, змогли інші дівчата, то кожен з нас, особливо, якщо ви зараз на ефірі, це все переглядаєте, працюєте, я в вас вірю, я впевнена, що все вийде і ну, це дуже крута можливість. Насправді, авто це шикарно. Я кожного дня на своїй машині їжджу. Я дуже задоволена, що я ну, пройшла цей автобон, що я ну, зробила його. Воно вартує того, не знаю, 100 разів зробити. Та? Вартує, тому я щиро всім рекомендую йти по цій програмі і забирати. І це ще не все. В нас є партнерська програма, можна по ній отримувати житло. Молодший партнер це є квартира в Україні. Звісно, також потрібно там в цю програму є умови, потрібно зайти, виконувати певні продажі. Завжди в кожній програмі є ну, якісь умови. Це переважно там продажі разом вас з вашою командою. Ви виконуєте протягом певного часу і забираєте свій гарантований подарунок. Круто, що це не розіграш. Тобто, ви зробили, ви забрали, ані там ще пощастить, не пощастить. Партнерській програмі в нас не лише квартира, в нас є навіть будинок в Україні і за кордоном. Це все залежить від того, який у вас статус, які умови ви виконали, але це також реально. І якщо ви виконаєте ці умови, які прописані в нашому документі, офіційному маркетинг-плані, ви заберете ось такі великі подарунки. А зарплата там, яка, якщо порахувати, ну це взагалі, я думаю, там ще можна і заробити на декілька тих будинків, авто і так далі. Тому все, звісно, дуже мотивуюче, класно. Головне не зупинятися, рухатися до цих статусів. І як вам така цифра, в Джерелії вже є 25 мільйонерів. Тобто це люди, які вже разом з Джерелія заробили свій перший мільйон, дехто декілька мільйонів. Я серед них. Я цим ну, пишаюся, тому що я почала працювати без досвіду і нічого навчилася. Я впевнена, що кожен, хто має бажання, зможе також дійти і стати мільйонером, заробити свій перший і 10-й мільйон. Тому ми чекаємо, хто ще не в тому списку, на вас. Я думаю, що коли ви будете розуміти ось ці розрахунки, маркетинг-план, навчитеся рахувати свою зарплату, то у вас просто там шансів не війти в мільйонера не буде, обов'язково все вийде. І виплачено винагороди компанії вже ось така сума: 174 мільйони 699 тисяч 695. Як вам така цифра? Поставте якісь реакції. Це от стільки вже компанія Джерелія виплатила нашим партнерам. І я вже говорила на початку, що, звісно, доходи, машини, там, квартири, будинки – це класно. Ми за всім сюди, всі за цим приходимо, так, для того, щоб це отримати. Але найбільша цінність – це є люди, з якими я тут познайомилася. У мене дуже класна команда. Я кожного особливо ціную. Я завжди їм кажу: ви, як знаєте, друга сім'я. Я вже просто не уявляю свого життя без наших робочих чатів, без того, щоб там хтось щось написав, запитав і так далі. У мене вже є знайомі, навіть не знайомі, це вже, знаєте, дружні кола по різних куточках України. До мене вже дівчата з моєї команди приїжджали в гості, також з різних куточків України. І ми реально з ними, ну, не просто там співробітники, та ми з ними як близькі подруги, і це дуже круто. Моя команда дуже активна, позитивна, цілеспрямована. Вона завжди підтримує мої ідеї. Я ну, дуже дружу своєю командою. Вона в мене просто найкраща. Тому, дівчата, всім привіт, хто зараз на ефірі. Я вас реально ціную. І знаєте, в мене є ну,
мрія, щоб кожен, хто є в моїй команді, він вийшов на той дохід, про який він навіть не мріє. Тому що хтось там мріє про щось. Я колись теж мріяла про 1000 гривень. Але хай вийде на той дохід, в який він, можливо, навіть зараз і не вірить, але щоб він заробляв стільки і ще й більше. І я впевнена, що з нашим маркетинг-планом, з нашою компанією Джерелія все обов'язково реально. Тому що дійсно після останніх змін, які в нас відбулися по маркетинг-плані, в нас дуже шикарні відсотки, дуже класні виплати з різних сторін. Можна заробляти і так, і сяк, що вам більше подобається. Хто там хоче продавати, ви можете просто собі продавати і на продажах вже мати додатковий дохід. Хто хоче заробляти більше, вперед, рекрутинг, розвиток команди і заробляйте ще значно більше. Все реально, головне від ваших цілей, те, що ви хочете. І ще ось таке завдання. Давайте на завершення ефіру. Сплануйте собі, от подумайте, що би ви хотіли, скільки би ви б хотіли заробляти, який це має бути статус. І прорахуйте, приблизно уявіть, як має виглядати ваша команда, скільки в ній має бути людей. Складіть собі план, не знаю, найближчі 3 місяці, півроку. Залежно все від того, звісно, що ви плануєте, і обов'язково проговоріть його з наставником своїм. Кожен має тут наставника, це дуже цінно, тому що зараз на ринку наставники хочуть щоб їм отримувати великі гроші для того, щоб вас навчити щось. Я маю на увазі не мережевий маркетинг, а якісь інші наставники, які допомагають вам розвиватися. А в мережевому у вас унікальна можливість. Ви маєте людину, яка вам допоможе, з якою ви можете поспілкуватися. Вона вас підтримає. Реально такого немає ніде, тому що ми завжди будемо зацікавлені. Я завжди зацікавлена в тому, щоб мої люди росли. І так кожен наставник. Ми завжди хочемо, щоб росла наша команда, тому що ми запрошуємо цих людей на заробіток, на бізнес, і ми хочемо, щоб вони заробляли. Звісно, більша команда, більше і в нас дохід. І тут завжди будуть зацікавлені в тому, щоб ви заробляли якомога більше. Тому, якщо у вас виникають якісь запитання, незрозумілості, хочете щось, якийсь статус, але ще все одно не зрозуміли, як правильно прорахувати, бо це треба просто сісти і прорахувати один статус, другий, перемножити ось ці відсотки, цифри, переглянути, можливо, ще раз слайди, збережіть собі. І коли ви це все навчитесь рахувати, розуміти, що деякі бонуси і скільки ви звідки можете отримувати, повірте, ваш дохід зросте X2, X3. Тому завдання для вас таке. Подумайте, який би ви статус хотіли бачити, наприклад, через 3 місяці, через 6 місяців. Пропишіть, сплануйте, подивіться і проплануйте дії. От, наприклад, скільки вам потрібно проводити новачків, щоб ваша команда через 3 місяці виглядала так, скільки вам потрібно продавати, якщо ви плануєте продавати. І тоді у вас з'явиться, знаєте, чіткий орієнтир, чітка картинка. Ага, я зараз тут, в тій точці А, я йду в точку Б, що мені потрібно зробити. Тому що ми колись всі були в цій точці А, з якої починали, і я зрештою також. І от саме, власне, розрахунка, розуміння, де що, де які гроші, завжди мені допомагало рухатись далі і заробляти саме ту суму, яку я собі поставила, або навіть і більше. Тому я бажаю вам всім, щоб цей ефір вам допоміг, щоб ви краще запам'ятали бонуси, які в нас є, зрозуміли розрахунки, і щоб ваш дохід вже найближчим часом зріс в рази. Я впевнена, що все обов'язково у вас в цьому плані вийде. Всім гарного вечора. Дякую, що прийшли до нас на ефір.